Українських водіїв невдовзі штрафуватимуть заїзду на механіці, як за кермування без водійського посвідчення. Не врятує навіть відкрити категорія Б, яка, начебто, дозволяє кермувати всіма легковими автомобілями. Щоправда, це стосуватиметься тільки тих, хто складатиме іспит в автошколі на. Авто з коробкою автомат. Як уникнути такої заборонної відмітки в правах? Та чи слід поспішати обмінювати водійське посвідчення тим, хто вже склав іспит на автоматі? Дивіться в матеріалі Віталія Фанасієнка. Майбутні водії нарізають коло, паркуються задом та рушають під гору. Якщо ще якихось 10 років тому на машинах із літерою У побачити автоматичну коробку було практично нереально, то сьогодні майже всі хочуть їздити вже з двома педалями. І не думати про перемикання передач када на автомат, після цього механіка за зачем, коли єсть автомат? Уже за три місяці, таким як ігор, що складає іспит на автоматі, видаватимуть права, де напроти категорії ставитимуть цифру 78. і це означатиме заборону на кермування транспортом із механічною коробкою в такому випадку. При зупинці транспортного засобу патрульними поліцейськими або при настанні е, якогось там е, ДТП е, буде рахуватися, що ви керували транспортним засобом без належного права керування. На відмінка ставиться залежно від того, на якому автомобілі особа здає іспит в сервісному центрі. Усе це на виконання європейської директиви, яка розділила механіку й автомати ще 2013-го. Директор однієї з автошкіл у Франції показує водійське посвідчення із забороною їздити на механіці. Бачите, ось тут 78. і так дорожній патруль бачить це обмеження. Жіль терас каже у Франції тих, хто складає іспит на автоматичній коробці, трохи менше. Я думаю, що люди, які зупиняють свій вибір на автоматичній коробці, передач робляться не для економії, а просто бо для них це легше. Але потім вони змушені купувати іншу машину, і вона виявляється не на автоматі і знову повертаються до нас. Механічна коробка нікуди не ділася з Європи. У Франції, наприклад, авто з такою трансмісією досі більшість. У моїх батьків авто з механічною коробкою передач, і мені здається, що краще мати такі права, бо, наприклад, робоча машина часто на механіці. Українські водії обміняти водійські посвідчення за європейськими нормами можуть уже сьогодні. Але як бути тим, хто склав іспит уже давно? Моєму посвідченню водія вже понад 20 років учився на механіці, тепер пересів на автомат. Беру талон в електронній черзі, оплачую квитанції, додаю фото і старе посвідчення. Отримую новеньке і без жодної позначки, і не тому, що постанова кабміну почне діяти лише з нового року. Так виглядає моє нове посвідчення водія, і якби я його отримував не сьогодні, а, скажімо, через три чи чотири місяці, то також жодних відміток про автоматичну чи механічну коробку передач не мав би, адже свого часу іспиту в автошколі складав на механіці, а отже, маю право їздити на авто із будь-якою коробкою передач. Інструктор Олександр майстерно кидає машину в занос і Так само майстерно з нього виходить. Такі ризики він дозволяє собі лише на порожньому майданчику. Такі фокуси краще піддаються механічній коробці передач. Я тут цілими днями їжджу боком, їжджу прямо, і мені просто хочеться приїхати додому. Щоб мене ніхто не подрізав, щоб я нікого не підрізав. Це було максимально безпечно. До Олександра часто приходять учні, які вчилися на автоматичній коробці, а от опанувати хочуть механіку. Люди наоборот приходять і говорять: у мене є класна там, мощна машина на автоматі. Навчіть мене їздити на механіці, я хочу їздити на будь-якій машині. Він усім радить і вчитися, і складати іспит на механіці, щоб бути універсальним водієм, якому завжди в дорозі буде і спокійніше, і легше. А тепер і економніше, бо водіїв, які склали іспит на автоматі, і пересіли на механіку, штрафуватимуть Віталія Фанасієнко, Євгенія Руденко та Даніель Косаковський спецкор.